Сьогодні ми разом з кебетами на полях компанії Harvest на презентації нової зрошувальної машини. Доброго дня, Руслану Доброго дня. Леонідовичу. Ми дякуємо за запрошення на вашу нову ділянку. Вітаємо з відкриттям. Прокоментуйте, будь ласка, в цілому, які масштаби, які цілі і перспективи. Плануємо будувати кожного року приблизно 500-600 гектарів нового зрощення. В цьому році ми запустили 220 гектарів в Бориспільському відділенні. В общій сумі це вже 720 гектар. Для будівництва треба, саме головне, це водозабор, откуда непосредственно істочник води для дальнішого проєктування, розчоту і виконання цього проєкту. Бориспільське відділення, воно розташовано на інфраструктурі ще радянських часів, де будували зрошення на 30 тисяч гектар землі. Да, десь якісь насосні не працюють, тому ми прив'язались до цього об'єкту, і з цього об'єкту вже на сьогоднішній день поливаємо 720. В перспективах наступного року збільшення по Бориспільському відділенню і ще на 290 гектар за счет цієї інфраструктури, яка є. Хочу сказати, що компанія Harvest, в принципі, не така давня на ринку України, але за рахунок корпоративної культури, за рахунок відношення до співробітників, ми майже ніколи не стикаємось з великою кількістю вакансій. Цього року ми до нас взяли молодого агронома на ділянку якраз гібридизації. Потрапив він просто випадково. Ми шукали собі іншу людину, але коли ми познайомилися з ним, то його відкритість, його жага до нових знань і готовність до будь-яких просто задач, то вона нас вразила, і ми його взяли поза штатом. Антоне, вітаю. Я знаю, що ви прийшли в компанію Harvest ще студентом-практикантом. Скажіть, будь ласка, як починався ваш шлях і як ви зростали від практиканта до сьогоднішньої вашої досить високої посади? На університет прийшла заява на практику. Заяву розглянув, приїхав в якості практиканта, поставили мене до агронома. 2 місяці була практика, а потім запропонували стажировку. Через місяць після практики я приїхав у господарство і приступив до свого стажирування. Далі запропонували працювати польовим агрономом, там себе зарекомендував. Потім поставили мене на посаду агроном з агрохімії, а вже після цієї посади поставили на посаду агронома з насінництва. Це було у нас зрошення в Мангушському районі під Маріуполем. І там почався мій, так скажемо, шлях в насінництві. А потім переїхав до Київського кластеру. А розкажіть, будь ласка, як ви дійшли до вашої сьогоднішньої посади, який ваш шлях? Дивіться, я працюю в компанії з 18-го року. Починав свою працю на Донеччині. Потім компанія придбала тут активи. І фактично мій дебют у зрошенні – це минулий рік, 24-й рік. Але це була не ця станція. Ми взяли новий об'єкт, нові поля під зрошення. І це станція Михайлівської Рубежівки. Там фактично був мій дебют. Ну, саме те, що я бачу проблематично, допустим, якщо з точки зрення растініводства, то ми ще маємо спеціалістів, а от спеціалістів гідротехніків ми не маємо. І тут складнощі з кожним годом, з якими ми сталкуємося. Тобто знайти водозабор, розчитати гідравліку, зробити проєкт, вирахувати собівартість проєкту, розрахувати інвестиції. І це все має бути технічно підкована людина. І тут хотілося б, звісно, більше спеціалістів, більше студентів, як на практику, так і далі для роботи в нашому підприємстві. Ми чули від колег, що
є частково брак гідротехніків. Яка ситуація у вас з інженерами? Можливо, у вас є вакансії для нашої молоді, студентів? Гідротехніків ми зараз набираємо і шукаємо, тому що це все-таки досить така вузьконаправлена специфіка. Зараз питання ці всі покладені на інженерів, які більше все-таки основні задачі їхні – це ремонт сільгосптехніки. Тому з розвитком даного напрямку ми шукаємо людей, фахівців. Сподіваємося, що сьогоднішній наш захід заволіче більше потенційно розвинутих, молодих, енергійних студентів і фахівців, які прийдуть до нас в компанію, будуть розвивати і дбати за даний напрямок. Погоджуємось, дякуємо. В першу чергу це відкрита людина. Неважливо, чи є якісь там вузькі знання, неважливо, чи є там розуміння, там, чи ділянки гібридізації, чи там якоїсь окремої культури. Важливо, щоб була просто жага, відкритість, да? Коли людина не боїться задавати запитання, коли не боїться показатись глупою. Да? Ми всі не знаємо всього і неможливо цього знати. Але жага отримати досвід в компанії не один спеціаліст, фахівець високого рівня, який прийшов на практику і залишився з нами, і виріс до таких досить поважних посад. Тому не бійтеся, пробуйте, відчувайте компанію по цінностям, дивіться відгуки, дивіться компанії, які вам близькі не тільки за розташуванням, да? а й те, що компанія транслює в світ. То тоді, коли ви виберете компанію, з якою хочете співпрацювати, хочете проходити практику душею і серцем, то тоді все зростеться і зможете там будувати кар'єру. Потрібно бути цілеспрямованим, тобто розуміти, що ти робиш і для чого ти робиш. Якщо ти не будеш цього розуміти, то далі путь в цьому завершений. Нам студенти інтересні ті, які зацікавлені, ті, які прагнуть досягти у своєму житті чогось високого, чогось кращого, те, що не буде зупиняти його при якихось складних ситуаціях. Тому що агрономія – це кожен день якийсь новий визов. Як кліматичний, так і бувають якісь шкідники, бувають якісь болячки. Це потрібно своєчасно відреагувати і примінити той чи інший препарат. Аграрні вузи, безусловно, можуть дати якусь інформацію, якийсь об'єм знань. Все одно це потрібно більше обкатувати, більше округляти на практиці. Тобто основний, перше, получення знань, а друге – це практика, яку вони можуть отримати і у нас, і в другому підприємстві, які теж заінтересовані в розвитку зрощення. Таких підприємств дуже багато. Ідіть в агрокебети і приходьте в Харвест.